Свободу політв'язню Кремля Олегу Сенцову у Києві. На церемонії нагородження переможців міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Доку.UA» провели акцію на підтримку кримсько-татарського кінорежисера. Учасники фестивалю підняли плакати з написом «Фрі Сенцов». Відбувся також показ картини «Процес. Російська влада проти Олега Сенцова». У 2014-му українського режисера окупанти в Криму незаконно звинуватили у тероризмі. За надуманими звинуваченнями Олега Сенцова засудили до 20 років тюремного ув'язнення.